Цієї ночі прилучани перекрили дорогу на місці ДТП і не віддавали автомобіль винуватця за вимогою повернути світло. Вчора близько 15 години дня на вулиці Іванівській син міського голови Ольги Попенко Ярослав збив електроопору. Будемо закривати вулицю і не будемо давати жити. Звісно. І все. Ви розумієте? До чергового. До утра. До чергового. А що, ми не люди? Не переворот. Водій був на підпитку, про це повідомив речник поліції області Сергій Брий. Травмованих у ДТП немає. Дуєте в апарат. До щелчка, я вам скажу, до скільки. Я не зобов'язаний. Дуть. Ви ж привезли на свідчення, ні? Як ви не зобов'язані? Я не го. Ви відмовляєтесь хочу. Від освідчення? Звісно. Хорошо, ваше право, ви можете відмовитися. Пошел вон отсюда, я тебе ще раз сказав. Виражайтесь, нормально тут, хорошо, ви не в себе вдома, ви в лікарні. Поліцейські попередили водія, що муситимуть вдягнути на нього наручники, якщо він чинитиме опір. Акт про медичне обстеження водій не підписав. Він не чує, про що. Ви підписувати акт будете чи ні? Тут, коротше, приїхали, блядь, менти, і мене питаються ламати. Поля. Що, я нічого підписувати не буду? Ви нічого не будете підписувати, так? Від подписи відмовився, так і запишемо. Сьогодні о 15-й годині сталася дорожньо-транспортна пригода в місті Прилуки. Водій не впорався з керуванням, врізався в стовп. Туди зразу виїхала поліція, відповідні підрозділи поліції для оформлення дорожньо-транспортної пригоди. Після складання відповідних матеріалів, опитування водія даної автівки, його було направлено до місцевої лікарні на слідування. Заключення лікарів, людина знаходилась в стані алкогольного сп'яніння.